розділі «Побій». В розділі «Боротьба». Вибачаюсь. За цим боєм готується кисленко Віталій Головин Платон. Перемогу здобув Кисленко Максим. І хор запрошується Кисленко Віталій, Головин Платон. За ним готується. Гриценко Антон. На хорт запрошується Кисленко Віталій, Головин Платон. Зараз на хорт запрошується Кисленко Віталій, Головин Платон. І зайняв перше місце, став чемпіоном турніру.